Поздравляю всіх з Новим роком, Різдвом Христовим. Бажаю миру, щастя, перемоги, в першу чергу, над собою і тими бісами, які нас з'їдають зсередини. Щоб Бог дав нам любов, прощення і трошки-трошки вдачі, і нормальне життя, коли не треба буде думати про те, де взяти хліб насущний, де взяти до хліба. Боже, бережи Україну!